Всім привіт, хлопці і дівчаточка, слухайте фразу дня. Ви знаєте, я так люблю себе деколи похвалити, бо я себе взагалі люблю. І приходжу до своїх хлопців, коли передягаюся, і кажу: хлопці, чого у вас мама така гарна? А мій Сергій каже, слухайте, що? Ну я чого гарна? Тато не гарний, і на фоні тата мама вирізняється. Чого у вас така мама гарна? Тому що тато не гарний, і на фоні тата мама вирізняється. Фраза дня. Поки вклала я дитину спати, точніше, поки він поїв, поки я його вклала спати, він розбудився, треба було його ще залюлькати туди-сюди, бо Сергій був зайнятий. То вже пройшло дуже багато часу, а сьогодні зранок якийсь такий, знаєте, трохи побавилася з малим, так дуже нікуди не спішила, бо завжди ранку От, і аж тепер буду готувати сніданок, навіть буду готувати сніданок. Вчора купила ось таку тортілу, чи ніби лаваш, чи що воно таке є, таке щось польське під лаваш. І щось зараз буду мудрувати, щось придумаю. А воно є таке, я думала, що воно таке на цей. Так що зараз будемо якийсь сніданок файно готувати з тої тортіли. Готую сніданок разом з вами. Порізала кубиками ковбаску і обсмажу її до золотистості. Розподілила рівномірно ковбаску і тоді ливаю яйця. Ось так по самому периметру. Яйця з ковбаскою обсмажилися до готовності, перекинула їх в тарілочку і на сковорідку кладу лист лавашу. Смажу її соусом, бальзамічний оцет, трохи соусу барбекю і французька гірчиця. На одну половинку лавашу викладаю нарізаний помідор, сирочок плавлений, зверху ковбаску з яйком та іншою половиною накриваю. І сніданочок готовий. У нас трохи інші були плани, піти поїсти з татом, файно. Але ти даюсік, наш малюсік, хоче уваги і не хоче спати. А чом? Мамі дати і цицю посмоктати, а потім піде спати. На ходу вийшов мішик. Не мрош, щоб так дупа трохи ж мерзла. Так? Ні? Ну добре, ні, то ні. Сергій. Я те снідання приготувала. Йой. Нічого себе. То мені дві порції? Ну не зазіхай, я теж хочу їсти, якщо що. Ну добре, поділися. Поки я буду годувати Тадеюсика і забавляти його, ти маєш зробити нам місце для снідання на вулиці. Так що все, маєш завдання. Ой-ой-ой. На Марії висловила на двір приготувати якусь локацію гарну для того, щоб ми поснідали. Ну щось придумаю, може щось получиться зараз. Дорого багато буде виглядати. Що романтик, то романтик. Прямо як Ромео. Ромео, нічий до Джульєтти. На сніданні. Все, полетіло так. Тепер вам показую майстер-клас, що у нас вийшло. Столик є, квіти є, все є. Це круто. Найми буде. На всі гроші гуляти так гуляти. Все, я пішов. Маю собі в домі хазяєчку, воно готувала їсти і купа всього треба тепер прибирати. Марійка до роботи, ой, Марійка до роботи. Алея, і готово.
Хоча хочу з вами поділитися, дійсно, я дуже люблю, щоб в хаті все було гарно зроблено, щоб було затишно і підтримувати той затишок або додавати в ньому такої атмосфери домашньої. Ну, то прям моє. Я таке дуже люблю. Щось таке класне поставити, щось таке гарне задекорувати. Не скажу, я там прям якийсь там амбасадор декору, там краса неописуєма, як то говорять. Ні. Я просто хочу, щоб от милувало око на те, та все, на що ти дивишся. Тому стараюся щось все файне купляти до своєї хатинки. Відповідно, стараюся багато працювати. Навіть тепер по ночах, тому що хочу ще більше своїх мрій та бажань здійснювати. Це все, звичайно ж, потрібні фінанси. І я зараз ще працюю над одним, скажу так, проектом. Думаю, що через 2 тижні ви вже про нього дізнаєтеся. Але щоб щось мати, треба багато працювати. Тому обов'язково працюйте і сайте. Виношу сміття з хати, якраз зі смітника, я собі згадала, то зразу розказую, тому що не забула. Хочу з вами поділитися, що на грудень планується один такий благодійний захід, в якому я, скажімо так, буду приймати участь. І буду запрошувати вас, своїх читачів, долучатися. Будете мати можливість зі мною поспілкуватися. Всі виручені кошти ми будемо передавати на ЗСУ. І що там ще, як і коли буде, детальніше я вам з часом розкажу. Тому слідкуйте за сторіс. І будете мати можливість, хто хотів, хто писав, хто просив, зі мною побачитися вживу. І воно гарно, так знаєте, все підходить, пасує, елегантсько. Але я беру їх раз на 2 дні. Якщо б я по них ходив, то ти би правила 2 рази на 1 день. А я на них навіть не стою. Ти би попробував на них. Ні, ти стоїш на той, що біля унітазу. Ну, на цей ще можу стати, а там той ні. А на той стоїть тільки тоді, коли виходить з ванни з чистими ногами. І то ні, я не стою. Я переходжу його і ні разу я на нього не ставав. Серйозно? Серйозно. Я ні разу на нього не ставав. Боже. Тож ж, коли ти йдеш з чистими ногами, вже можеш ставати. Ні, я все одно не ризикую. Я не стаю. Хоч чистими, не чистими. Я тебе так зарякала? Так, я тебе дуже боюся. Коротше, перу, я в цій додаю свою бамбуляточку. Зараз ще миючий додам. Ой, теж миючий порошок.